не виключаю, що у другій половині серпня навіть Сполучені Штати можуть ухвалити рішення про передачу Україні ракет «Атак-МС». Невеличку кількість, достатню для того, щоб зруйнувати обидва кримських мости – залізничний і автомобільний. Просто невеличку кількість. Ми вчора побачили, що вже на озброєнні України є французькі аналоги британських «Шедоу», да? «Скальп», ракети «Скальп». Так, ви згадали про те, що нові моменти в внутрішньополітичній дискусії – в Німеччині. Тому оця якісна зміна військових обставин, вона висуває нові завдання, смисли для театрів бойових дій. І, звісно, що Україна отримує ту зброю, яку раніше не отримувала.